сьогодні подія – це офіційне відкриття благодійного фонду. В першу чергу діяльність фонду буде спрямована на допомогу хворим дітям. Ми об'єднані спільними життєвими цінностями і спільним баченням того, що треба робити світ краще. Саме це є такою основним моментом, якими керувалися при створенні фонду. Засновниками фонду є Ігор Слободянюк, Юрій Киричок, Катерина Вустич та Христина Снігур. Перед початком благодійного розпродажу картин вони розповідають про діяльність благодійного фонду. Це тільки безготівкова форма. Ми готівку видавати не будемо. Сьогодні в кожної людини є, в принципі, і в сім'ї, яка потребує щось, чи якийсь заклад, в них є всіх поточні рахунки, розрахункові, карткові рахунки. Тому що на нашому ми тільки будемо працювати в такій формі. О 17-й годині розпочинається благодійний розпродаж картин Христини Снігур. Учасникам пропонують 9 лотів. Перший лот про дари, але це про дари, які навколо нас, про людей рідних, які поряд з нами крокують. Це про кожен подих, про природу, про дружбу, про любов, про ті всі дари, які є навколо нас. Картину купує Сергій Кичула. Картину я придбав за 8700 гривень. Отож, товариство, 5100 гривень. Недавно було День Ангела Зоряни, в моєї рідної сестри Зоряни. День Ангела, то я сьогодні її подарую її на ім'я. Після продажу картин Катерина Вустич оголошує зібрану суму. Аукціон закінчено, і на аукціоні загальна сума, яку зібрано, це 51 420 гривень. Крім того, ще до початку аукціону була викуплена одна картина із колекції Христини Снігур, і вона вже летить в Штати. За цю картину було виручено 1500 доларів, які також підуть до коштів фонду і будуть спрямовані на благодійність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, новини.